Вітаю, це пост-шоу проекту «Говорить Великий Львів». Мене звати Андрій Дідовудюк. Традиційно, коротко згадуємо найпалкіші дискусії та важливі теми минулого ефіру. Відвертання уваги або найгарячіший серіал сезону. Саме так українці охрестили засідання РНБО, які ледь не щотижня вкидають нові інформаційні приводи для ЗМІ, а разом із тим теми для обговорення не лише українців, а й світової спільноти. Засідання, яке відбулося у четвер, не стало винятком. Одразу кілька гучних рішень прийняла Рада національної безпеки і оборони. Зокрема, вже здавалося і всіма забути, яке Верховна Рада підтримала у 2010 році. Йдеться про так звані Харківські угоди. Тодішні президенти України і Росії Віктор Янукович і Дмитро Медведєв підписали у Харкові угоду, яка передбачала, що Україна фактично здає Крим у безстрокову оренду Чорноморському флоту Росії, за що Москва давала Києву $100 знижки на газ. І тоді Рада не без боїв у прямому сенсі це підтримала за 236 голосів. Відтак всіх, хто голосував, перевірить СБУ. Я радив би всім уважно читати Конституцію. У нас всі, згідно Конституції, є однакові. Ми всі з вами рівні. І якщо ми з вами скоїли злочин, немає значення, чи був у нас на лацкані депутатський значок на той час, чи його не було. Треба розуміти наслідки, які відбулися після цих дій. Ми саме про це кажемо. Служба безпеки України з'ясує місце і роль кожного в цій ситуації. Також я пам'ятаю чудово ганебні кадри в українському парламенті, де під димові шашки, під свист, під кидання яєць, під ховання спікера тодішнього Литвина за парасольку Україну продавали гуртом і в роздріб. І було зрозуміло, що це вже був початок війни. Тобто нас вже почали тоді поглинати і поїдати. Ще одне важливе рішення, яке ухвалила РНБО – передати «Мотор Січ» у власність держави. Це «Мотор Січ» буде повернута українському народу, буде повернута у власність української держави в закони, в конституційний спосіб найближчим часом. Усі стратегічні об'єкти, усі стратегічні мережі, вони точно повинні бути у власності держави. Держава може в деяких окремих випадках, виходячи зі стану того об'єкту, який є, передавати спільне приватне партнерство з іншою компанією, з конкретними чіткими умовами, з конкретним графіком виконання тих чи інших робіт. І вони сьогодні РНБО перетворюють на серіал. Бо ми вже ж всі забули, що попередня серія – це було оголошення про те, що Медведчук, Козак і інші люди, що це є зрадники України, яких будуть притягувати до відповідальності. Чому цих людей сьогодні не викликають на допити в цій справі? Чому цим людям не пред'являють звинувачення? Чому появилося це рішення Ради РНБО? Зрозуміло, тому що треба було дати суспільству інший привід, ще сильніший, щоб забути попередні речі. Втім, є й інша версія, чому саме тепер РНБО згадала про Харківські угоди, «Мотор Січ» та інше. Задля відведення уваги від інформаційної бомби, яка вже зовсім скоро може прогриміти на цілу Україну та світ. Думаю, ви вже здогадалися, про що я, але про всяк випадок Гордон розповість. Наскільки я знаю, 15 марта планується вихід фільму «Беллінкет», розслідування «Беллінкет» у вагнеровцях, у спецоперації відносно поїмки вагнеровців, яка спецоперація була бездарна, слита російською агентурою Російської Федерації. І так, коротко. Минулого року влада Білорусі заявила про затримання десятків найманців іноземної приватної військової компанії. Їх підозрювали у підготовці масових заворушень напередодні президентських виборів у Білорусі. Україна попросила Білорусь видати нам 28 затриманих, бо вони брали участь у бойових діях на Донбасі і воювали проти ЗСУ. Але білоруська влада передала їх російській стороні. Після цього у ЗМІ з'явилася інформація, що СБУ проводила спецоперацію щодо вагнерівців, проте її нібито зірвали в офісі президента.
Я так думаю, що це один зі способів приглушити справу вагнерівців, тому що вона обов'язково випливе на поверхню з понеділка, коли ми зможемо подивитися цей фільм. І тут вже навіть спростовувати, що це, мовляв, не зрада, це мати вигляд дуже смішний. Тут вже не буде так і але. Тут буде тільки так, це без сумніву зрада, тому що люди, які очолюють сьогодні країну, які отримали мандат очолювати цю країну, нічого спільного з цією країною не мають. А от спільне рішення, яке проголосувала Львівська міська рада, підтримали усі міські депутати, звернулися до президента та голови Верховної Ради з вимогою заборонити діяльність рупорів Кремля, ОПЗЖ та партію Шарія. Дуже добре, що такі ініціативи місцевих рад успішно приймаються. Це консолідує позицію наших співгромадян, показує, що є запит на боротьбу з проросійською п'ятою колоною. Це вкрай важливо, щоб рішення центральних органів влади були підтримані місцевими елітами, місцевими радами і, власне кажучи, місцевими громадами. Тому що тільки так ми демонструємо, що ми єдині у цьому процесі. Тому станом на сьогодні, краще пізно, ніж ніяк. Що стосується всіх там заборон, яка буде реакція наших партнерів Європейському Союзу, я вам скажу відверто. Коли в Литві побачили загрозу від каналів, їх закрили, і ніхто нікого нічого не питав. Також гості у студії дискутували з міністром культури і інформаційної політики Олександром Ткаченком. Все через закон про мову, адже Ткаченко виступає за відтермінування штрафів за його порушення. Якщо ми говоримо про те, що ми спершу ставимо необхідність виписування штрафів якійсь літній жіночці з Одеси чи Харкова лише тому, що вона не знає в своєму магазині чи не вміє розмовляти українською мовою, я вважаю, таким чином ми не переконаємо більшість населення, яка не володіє достатньою мірою українською мовою, в тому, що її потрібно вчити. Лагідна українізація, промоція української мови дозволить це зробити. І це невелике відтермінування на півтора роки. Пане Олександре, маю до вас риторичне запитання, яке мене зачепило в контексті гендерної політики. Ви ж так любите цю політику, на відміну від мене. Ви сказали «літня жіночка з Одеси». Хто ця літня жіночка з Одеси? Чому це не літній чоловічок з Одеси, наприклад? І чому ця літня жіночка з Одеси примушена в публічному просторі спілкуватися українською мовою? Ви ж дуже добре розумієте, що зовсім не йдеться про літніх людей. І ні про жіночку, і не про чоловічка. А йдеться про спілкування українською мовою саме у просторі державницькому. Це перше. І друге запитання. Чи не думаєте ви, пане Олександре, що закон, який не передбачає покарання, не є законом? Це декларативний папірчик, яким можна прикрити своє срамне місце. Тобто, чи не абсолютно у такий спосіб ми заперечуємо те, що насправді було ухвалено дуже пізно? І в мене складається таке враження, що зумисне було ухвалено тоді, коли неможливо було ці штрафи запровадити. Бо ці штрафи відтерміновані в одних статтях на 3 роки, а є такі статті, в яких штрафи відтерміновані на 5 років. Вони стосуються друкованої продукції. Тобто, дайте спокій жіночкам і чоловічкам літнього віку. Нам не про них йдеться. Нам йдеться про державницьку сферу, де має звучати державна мова, а не про те, як не літня жіночка, а пані з Одеси. І як пан з Одеси говорять між собою. Нехай говорять болгарською, нехай говорять караїмською. Не важить, це їхня приватна мова. Ми говоримо про державний простір. І я звертаюся до вас передусім як до урядовця. Тому що це мова урядова. Наші предки це приписали ще в Литовському статуті. І якщо хтось порушував Литовський статут, а то 1588 рік, то в нього майно забирали. Розумієте, пане Олександре? Майно забирали, якщо людина не виконувала приписів Литовського статуту. А ви ж пропонуєте разом із Головахою, пригадуєте, так? У нас в студії це було. Забрати штрафи. І завершую. То у вас тоді не було, я до ведучих звертаюся. І останнє. 8 березня – особливий день в нашому житті. Тому що Тарас Григорович тоді написав свою передмову до невиданого Кобзаря. І в цій передмові до невиданого Кобзаря Тарас Григорович сказав ж таку річ –
і, зокрема, мовну. Що вже ці кирпогнучко-шиєнки? Їм суджено киснуть у чорнилах чиновники, так? Вони будуть лягати під кого завгодно. А от коли мужі вчені та розумні лягають під ворога, оце вже біда. Подумайте, будь ласка, над тим. Пане Олександре, запитання було риторичне. Якщо маєте що відповісти, так, будь ласка. Я хотів би уточнити, пані Фаріон, що мова йде в відтермінуванні, про яке говориться, саме накладання штрафів в сфері побуту. Я можу вибачитися за літню жіночку, дійсно пані і пан. Але в даному випадку саме лукавство цього закону і прийняття відтермінування термінів стосується саме чомусь і державницької сфери, і сфери там застосування в мас-медіа, які відтерміновані до липня 2021 року. Тобто накладання штрафів в побутовій сфері, в сфері сервісу, уточнюю, в сфері сервісу, чомусь наступає набагато раніше, ніж накладання штрафів на державницькі посади. Оце мене щиро дивує. І насправді хотів би сказати, дійсно, цей закон набагато раніше потрібно було приймати, а не в час передачі влади. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наші сторінки у соціальних мережах, лайкайте, поширюйте та діліться думками під публікаціями. Я ж прощаюся з вами на тиждень.